Іди сюди! Сюди! Де коні, азіат? Украли! Украли! І чого ти їх обиняв украли? Ой, Боже! А чого це з тебе? У мене тут голови не вкрали, гад! Скажи мені, у мене, чого в тебе голови не вкрали? Скажи мені! Бо нікому не потрібно. У кожного є своя, хоч поганенька. Що мені зараз з тобою омельку зробить? Скажи, ага. Скажи, що мені зараз з тобою омельку зробить? Шкуру з тебе зараз омельку здерти! Шкуру з тебе зараз омельку здерти! Шкуру з тебе омельку здерти! Шкуру з тебе омельку зараз здерти! Я тебе всі зуби зараз вибиваю омельку здерти! Ну давай розказуй, а так ти мені як було діло. Давай, розказуй. Та так було діло. Як? Розказуй. Як приїхали ми з паничем, понаходило людей, видимо та не видимо. Панич достав курей, сало, почали пити і трощить все, що око бачило. Потім, слава Богу, їм і мені піднесли. Чарка така велика, що й собака не перескочила. Я довго не хотів випити. Що, що, Олегко, що? Повну. Ай, Боже! А потім таке випив. Повну. Випив, закусив сало. В мене сало своє було з дому. І хліб свій був з дому. Олегко, не тягни! Не тягни, ти з мене всі печінки витягнеш! Ви так не перебаранчайте, пане, бо ви мене зіб'єте з пантелику. Я тебе зараз зіб'ю і щастя, тому що ви своєми, я ти не знаю, що... Я забув, що казав. Ну, говори, говори, пістола, братяка, буду мовчати, говори. Випив. Но! Закусив сало. Я чую, Меньку, я чую. У мене сало своє було з дому. Ой. І хліб свій був з дому. Вже й думав спати лягав. Потім, слава Богу, їм ще раз піднесли. Що? Таке життя. Потім ще раз, потім, а чи ще раз підносили, вже й не пам'ятаю, як. Заснув. Зранку до світа прокидаюся, дивлюся. Що це було за така тупа? Чиїсь босі ноги на полу? Думаю, чи то не горпина? Що? Ні. Що ти істотиш моєю горпиною? Думаю, якщо є ноги, мусить бути голова. А голови нема. Тільки чую, щось таке тяжке на в'язах тиліпається. Став я, подивився навкруги, чужа оселя. Сів та й гірко заплакав. Заплакав? Гіркими слізьми заплакав. Чоботи були настоящі, шкапові, а ковиняк? Оце біра, коник, коник тобі не жарт! Коні знайдуть. Я! Там якийсь суддя з мідною блякою на грудях. Все списав. Ну? Як коней наймення, яка коняка до кого полудровка була прив'язана. Я ще сказав, якщо тако вдарити батогом, то кулка крутить хвостом цоп. Ай, Боже! А зозуля цобе. Коні знайдуться, а чому ти і кобеня? А ну геть пішов, паршиви робітник! Тобі гендики пасти, а не коні сиді! Самі кращі коні украли! Ну будеш ти мені за коней обслужувати 6 літ! Буду таке діло. А за чого ти і кобеня? Хто мені обслужує? Якби не ти, я би на діги не брав. Пішов перед очей, не муч мене, не печи мені печінку! Іди! А! Що? Що? Що, Олегко, що? Тут ще лист від панича. Та чого ж ти мовчиш, та давай сюди хучись, шерепо! Ви хоч за листа не гримайте, бачите, як далеко заховав, думаю, шапку вкрадуть, то лист де цілий. Що, пізно із моєю шапкою? Ой-ой-ой, жени побіщав приїхати. Скажіть, пане Слів, як вам подобається? Тут ведучим. Дуже класно ви проводите. Так, іди зараз так. Це для моєї YouTube-каналу. Там, де коні. Де? З
злодіїв вкрав. Він через сидельник лишився. А що ти на нього повісився? Так іди і упрості дровички посич. Іди. Коней яких запрягати? Не питай мене і дорогою до мене не балакай, бо я тебе каплуха, собака в цьому тільки опадаю. Добре, пане. Добре, пане, іди. От капусти Йомерко служить довго, так би вигнав би його. Я так день не побачу два, а він на сліз мене дразнить чи що. Ой, Боже. Пане, я забув сказати. Чого лізеш у вічі? Що, крути чопуску? Ну, ніколи не засміюю. Слухай, іди сюди. Біжи, аж заспить тебе стов. Ішіть по дорозі в город, будеш там сидіти і ждати. Чого? Ти слухай. Я слухаю. Мовчки слухай! Я мовчки і слухаю. Як побачиш наші коні і нашу на тачанку, то пробіжиш попереду. А як не прибіжу попереду? Що ти будеш йому казати? Що ти будеш йому казати? На трохим буде їхати кіньми, я що, пішки бігтиму, разом прибіжимо. Не разом, не разом, не разом. Треба, щоб ти здалеку побачив і вперед прибіг. А, не прибіжу. Чого? Годів п'ять тому назад, може, би прибіг. Зараз не прибіж. А чого ти маєш поперед коней гнати, а? І бач, не треба сухи закріляти і посилаю за тим, щоб ти на випередки з ким вибіг. Я не знаю. Звістку, щоб перед подав, ось вас не прибув. А, дозвольте коня взяти. Бери, бери, щоб тебе закупав, це лоті не мучає. А якого коня, брат, я візьму рапа. Я тебе зараз як вибору і не. От капусти, дай мені. Стільки відслужив. А синок, а синок. Я тут б'юся, щоб його в люди вивезти, а він там п'янствує. Їдуть! Що? Їдуть! Що? Їдуть! Що? Їдуть! Чого ти за печик підпалений? Я втомився. Ти ж мене міхав? Я впав з коня. А далеко? Тільки сів, зразу впав. Не про те, не про тебе питаю, чи далеко їдуть. Вже біля нашого городу. А в задку хто сидить? Де? В задку, в задку! Я в задок не дивився. Так чого ж ти міг подайти і сказитися? Баратко! Баратко! Попукали, а ти... Баратко, їдуть! Ваші оплески, актори Тарковського, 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 Тарков